Оксана Ленівенко – власниця вщент зруйнованого приватного будинку. Каже, під час ранкового ракетного обстрілу син порадив їй піти в укриття. Це її і врятувало. Буквально хвилин через 10 пішли оці прильоти. Які спочатку їх було 7, здається. Оце був 5-й, який по цьому участку, це був 5-й. Бо я нарахувала, в мене світло потухло і двері в погрібі вибило всередину. Жінка розповідає, внаслідок влучання ворожої ракети зруйнувало не лише будинок, а й всі господарчі споруди. Ось те, що залишилося. Тут телевізор. Обично я сплю тут, вон жалюзі скрутило, як з цього вікна зірвало, повністю вирвало. Хата на себе взяла, воно ж під двері підвало залишилося. Ой, а як ви вилізли? А діти приїхали, розкидали. На туди, на ту сторону вилазила. Тут неможливо було вилізти, тут все завалено. Аліна Зінкевич – жителька пошкодженої багатоповерхівки, що у Дніпровському районі міста. Жінка – переселенка з Пологівського району області. Каже, після першого почутого вибуху разом з семирічною донькою пішла в укриття. Як вона зараз? Зараз на вулиці стоїть, чекає. Вона спокійна, бо вона цього не бачила. Страшно було. Вона вранці казала, мама, я не хочу помирати. Нам допомогли відкрити квартиру, бо заклинуло замок, що розбиті вікна, скло всюди, все вилетіло. Таке не дуже відчуття страху. Вибуховою хвилею повибувало шубки і в будинках на проспекті Соборному. Вщент розбилися, взагалі і рами навіть повибігали. І одна дверь була закрита в хату, тому і стекло розбите в двері. Где-то около 5 часов я еще, уже как бы не спала, но еще в постели была. Хорошо, что была в другой комнате, а то все засыпало. Стеклом засыпано весь пол был, вообще все разбито было. Здесь ночевать планируете? Нет, дома, только дома, да. Да нет, нормально, сейчас чем-то закроем, окна забьем чем-то. Я нікуди не хотіла уїжджати, не буду. Мені вже 80 років, куди біжати? Загалом окупанти завдали 20 ракетних ударів по Запоріжжю та області, сказав начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. В результаті загинула 8-річна дівчинка та її 35-річний батько, які мешкали в приватному секторі. А також 62-річний водій тролейбуса, який їхав греблею Дніпро-ГЕСу. Ще 20 людей дістали травму. Всі, хто до нас надійшов, знаходяться у свідомості. Загальна травма – це мінно-вибухова травма з різними ступенями ураження. Це є і акубара травма, це є і ураження кінцівок, ураження тулубу. Але наразі те, що нам відомо, на даному етапі не тяжкі. На сьогодні є 3 основних локації, які ворог знищив цього ранку. Перша і найбільша – це приватні будинки. Більш ніж 7 будинків повністю зруйновано, десятки будинків постраждали. Друга локація – поблизу будинку безпосередньо влучила ракета, 2 під'їзди постраждали, десятки квартир. Найбільше руйнування зазнала наша Дніпровська гідроелектростанція. Наразі рух через Дніпро-ГЕС перекрито. Зібрано штаб по відновленню руху на Дніпро-ГЕС. Наразі обидві станції Дніпро-ГЕСу не працюють, повідомив генеральний директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Зокрема, за його словами, у машинному залі ГЕС-2 була пожежа. Пошкоджені блочні трансформатори, наслідки ще, скажімо, невідомі, але вони об'ємні. І, скажімо, по відновленню це буде вимагати багато часу. Що стосується самої гідроспоруди, то ми теж маємо там прильоти і пошкоджені підкранові балки. Це нам несе теж, скажімо, таке навантаження по підняттю затворів і по закриттю затворів. І перша ГЕС-1 теж на сьогоднішній день не працює. Ми зараз працюємо над тим, щоб спрацьовувати воду, відкривати затвори і скидувати воду з верхньої водойми. Внаслідок влучання в Дніпровську ГЕС зафіксовано витік нафтопродуктів у річку Дніпро. Проби води передали для лабораторних досліджень, повідомили в Державній екологічній інспекції Південного округу. Карина Галунова, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.